Шановні громадяни, є інформація стосовно списання податкового боргу. Адже ми всі зараз переживаємо час пандемії. Час пандемії та запровадженого карантину. І в цей непростий час дуже багато громадян, підприємців не можуть отримувати ті доходи, які отримували раніше. В той же самий період часу в них накопичується податковий борг. І списання цього податкового боргу, зменшення його є досить актуальними. Враховуючи це, наприкінці минулого року Державною податковою службою було ініційовано, адміністрацією президентом та урядом підтримано, і Верховна Рада внесла ряд змін до Податкового кодексу України. Ці зміни стосуються зменшення розміру податкового боргу шляхом запровадження нової послуги, а саме списання пені та штрафних санкцій. Яким чином можна скористатися цією послуги. Перша умова – ви маєте звернутися із письмовою заявою до вашого податкового органу, де ви знаходитесь на обліку. Друга умова – ви маєте здійснювати поточні податкові зобов'язання, здійснювати ці платежі. Третя умова – ви маєте погасити весь податковий борг, який у вас був створений з самого початку. Тобто основну частину податкового боргу, або, якщо його називають, тіло податкового боргу. В повному об'ємі протягом 6 місяців з початку року до 9 червня. Звертаю вашу увагу на те, що часу залишилось досить обмаль. До 9 червня тільки можна буде зробити це списання і скористатись вами такою послугою. Якщо ви оплатите всю основну частину вашого податкового боргу, то після цього буде можливість списати штрафні санкції та пеню, яка вам нараховується. Нараховується, до речі, щодня. В Державній податковій службі Київської області утворена комісія, яка якраз буде розглядати подані вами заяви. Розглядати на предмет дотримання цих умов і окремо буде розглядати, чи ви не підпадаєте під обмеження. Тому що ще є звичайне обмеження. Обмеження стосуються тих платників, які знаходяться на обліку в офісі великих платників. Також стосуються банків, на них не поширюється. Не поширюється, якщо у вас є заборгованість стосовно оплати митних платежів або оплати санкцій, застосованих відносно вас через здійснення зовнішньоекономічної діяльності. А також, якщо є рішення суду про надання вам розстрочки із погашення податкового боргу, або якщо відносно вас розпочато процедуру банкрутства. Інших обмежень немає. І якщо комісія розгляне і побачить, що ви виконали всі умови, на вас не поширюються обмеження, то вам спишуться штрафні санкції та пеня. Наприкінці хочу звернути увагу керівників та засновників комунальних підприємств. Адже на території Київської області функціонують ряд комунальних підприємств, які мають досить давню заборгованість, як перед місцевим бюджетом, так і перед державним бюджетом. Ви можете скористатись такою послугою щодо зменшення вашої заборгованості. Ще окремо хочу звернутися до громадян, які мають заборгованість із сплати майнових податків за транспорт, за нерухомість, за землю. Користайтесь такою можливістю, зменшуйте свій податковий борг. Ми чекаємо вас із вашими заявами. Дякую вам.